Хто не розуміє українською, sorry, I forgot to remember to Alena about Ukrainian language of presentation. So sorry, guys. Да. No worries. Тема тема сьогодні, як ви знаєте, ще Data Form, one more Data Transformation Tool. Адженда досить проста, складається з шести секцій. Спочатку я трішки розповім про датаформ, хто не знає, можливо, хтось не знає, хтось знає. Далі ми трішки зачепимо адміністрування, включно репозиторії, підключення сторонніх репозиторіїв, власних, хмарних. Далі велика буде частина по девелопменту. Я буду не лише показувати презентацію, я буду показувати код, можливо, будемо щось запускати, тобто, щоб показати. Наступна частина відноситься до оркестрації та скедулінга, тому що, якщо ми плануємо періодичні процеси, то їх потрібно запускати, використовуючи якийсь інструмент. Потім, звісно ж, як відслідковувати помилки, про моніторинг, дебагінг, як створювати метрики. Напевно, будемо дуже коротко в такому плані. Це більш я лише розкажу, які є можливості. І на сам кінець, якщо у вас будуть питання, якщо вам буде цікаво, я спробую відповісти. Що ж, почнемо. Dataform починався як стартап з Великобританії, який був заснований двома працівниками. Експрацівниками Google. Це десь було 2018 рік, 2018-2019. Вони достатньо так жваво стартанули, що отримали навіть інвестиції в 20 мільйонів доларів. І в 2020 році їх Google просто придбав, викупив. Сама ідея датаформа – це спростити саму трансформацію даних, коли дані в нас вже перебувають в Data Warehouse, в сховищі нашому даних. Тобто, якщо ми розглядаємо класичний ELT або ETL процес, то наш датаформ відповідає за те, за саму трансформацію. Найближче, ну, тобто, звісно ж, не один єдиний датаформ, цим також займається, там може займатися Spark, і, ну, мабуть, найближчий, так скажемо, конкурент – це DBT. Дещо пізніше я трошки порівняю, в чому DBT краще, тобто на якихось прикладах покажу, в чому DBT, мабуть, буде краще, в чому поступається. Але це згодом. Що ж, які основні особливості датаформ? Насправді зараз це відкритий проект, опенсорсний він на гітхабі, досить жваво розвивається, останні коміти зовсім недавно. Він дозволяє підключати різні Data Warehouse, такі як Redshift, Snowflake, Azure Data Warehouse, Postgres, і це все працювати якби в одному централізованому середовищі, використовуючи лише всього-навсього SQL та JavaScript. На відміну від того ж DBT, який використовує Python в цьому випадку, Jinja темплейти. Наступна особливість – це, так як тема сьогодні буде датаформ, який ми будемо розглядати як сервіс в Google Cloud, тому сам датаформ Core ми розглядати не будемо. Але з ним можна ознайомитись, його можна поставити з докера, можна погратись теж, якщо потрібно. Наступна особливість – це датаформ самостійно керує інфраструктурою відповідно до того, як ви описали залежність, як ви описали ваші дані і як ви описали якісь певні валідації. Плюс він дозволяє це все побачити у вигляді такого DAG, типу Direct Acyclic Graph, дозволяє побачити, візуально побачити,
як будуть відбуватися процеси. Ну, як буде відбуватися флоу, як буде пайплайн. І остання з особливостей це створення об'єктів зразу ж в реальному, компіляція їх в реальному часі, на відміну ж від того ж GPT. Тобто тут дуже зручно, одразу можна. З одної сторони зручно, з другої сторони код світиться червоним, поки ми його ще не виправили, і це трішки якби інколи напружує. Далі, типу, фіксування, ну, під'єднання до гіта, фіксування змін в гіті, налаштування оркестрації. Оркестрації є декілька видів оркестрації. Ми можемо там власну оркестрацію підключити, запускати через, як і більшість сервісів, використовуючи API, використовуючи Airflow, Composer чи Workflows. І що зручно, це все робиться виключно з браузера. Тобто для цього потрібно лише браузер. Я пробував з телефона незручно, а от з планшета і, наприклад, з телевізора, якщо до телевізора підключена клавіатура там чи цей, досить зручно, можна працювати, можна виправляти, можна додавати щось. Тобто, ну, досить зручно. Ціна, прайсинг. Ну, датаформа, якби він сам сервіс безкоштовний, але у нас. Так як датаформ базується, можна сказати, використовує сховище BigQuery, тому ціна, звісно, буде, ну, нарахування, виключаючи фрітайр, буде за BigQuery, там compute pricing, storage pricing, ну, в залежності від того, on demand у нас, чи підписка, яка в нас, чи закуплені слоти. Також у нас обов'язково включені cloud login. Дещо пізніше, в кінці, в п'ятій частині, я покажу, який Cloud Login саме включені по дефолту і, ну, по замовчуванню, і які можна ще додатково підключити. І додаткові нарахування можуть бути за Cloud Monitoring, якщо ми хочемо якісь метрики, альорти. Далі, якщо в нас немає якогось зовнішнього оркестратора, чи навіть вбудованого оркестратора, ми будемо робити оркестратор, то це буде ціна за Cloud Composer або Cloud Scheduler плюс Cloud Workflows. Квоти. Квоти, ну, досить такі демократичні. Я ні разу не впирався в квоти, окрім Compilation Resource Quote, це CPU Time Usage і Dependency Per Action in the Compiled Graph. Коли це було, це коли в нас дуже великий репозиторій і сама компіляція репозиторію буде довше 8 секунд, тоді, ну, у нас можуть з'являтися, типу, ліміти по квотам. А тут в даному випадку був випадок, коли була дуже широка таблиця, близько 100 колонок, і для кожної колонки потрібно було, майже для кожної колонки потрібна була валідація. Там, звісно, для одного екшена, для одної таблички це було dependency більше, ніж 50. Тобто в нас є. Я тут спробував перерахувати такі самі з тим, з якими я стикався. Тобто причини перевищення квот – це зациклення. А, ну да, ще зациклення – такий неприємний варіант, коли ми встановлюємо dependencies, коли один об'єкт залежить від іншого, який в свою чергу залежить ще від того. Тобто в нас такий зациклений. Як я вже казав, великий розмір репозиторію. Це може бути, якщо, наприклад, всі, так скажемо, жаргонно топчаться на одному репозиторії, наприклад, декілька команд, в них якби незалежні є свої пайплайни, але все це зберігається в одному репозиторії. Тобто тут вирішується просто розносити на інші репозиторії. І велика кількість паралельних запитів, це як у випадку там багато перевірок на одну табличку. А use case. Які use case? Ну, типові приклади, коли вам захочеться, ну, коли можна, коли хотілося б використати датаформ, це уникнути силосних таких ям з даними, покращити data quality, тому що дуже просто, дуже зручно робити, додавати data quality. Я пізніше покажу в датаформ. Звісно, є такі інструменти, як DataPlex, які дозволяють більш це зробити більш ґрунтовно, цікавіше.
Далі ще один use case може бути, наприклад, якщо в нас є команда машин-лернінга, там дата-сайентісти, і вони хочуть собі, знаючи лише SQL, вони можуть підготовити собі дані, не чекаючи там ресурсу дата-інженерів. До того ж, як ви знаєте, BigQuery підтримує моделі даних, тому це все повноцінно можна в'язати в DataForm теж. Bring Transparency – це якщо ми хочемо трішки внести наші явності, це, звісно, перекликається з Eliminate Data Silos, що ми хочемо більш прозоро бачити, що в нас відбувається. Test Debug Data Pipelines – це дуже зручно, коли ми можемо дебажити, тестувати частину наших пайплайнів, коли ми можемо, типу, повністю, коли ми можемо бачити, де спотикається, швидко виправити і йти далі. Ну і саме спрощення самих дата пайплайнів це, наприклад, складні в моїй практиці, складні великі запити розрізалися на більш простіші. Так, це створювало додаткові, наприклад, там об'єкти, але це давало простіше розуміння і прискорювало роботу. Так, ну переходимо тоді вже до другої частини Administration of Dataform. Dataform, насправді, так як сервіс, у нього дуже-дуже просте адміністрування. Одною з основних особливостей Dataform є репозиторії. І репозиторії в Dataform дуже схожі, не то що дуже схожі, вони так і мапляться один до одного з репозиторіями в Git. По замовчуванню, коли ми створюємо репозиторій, він лінкується з внутрішнім гітом. Але це не той наш Cloud Source Repository, тобто його не видно взагалі, цей гіт взагалі не видно. Я не розумію, чому так зробили, тому що оригінальний, я маю на увазі, то як стартап був Dataform, він в цьому плані був дуже зручніший. Сам як сервіс приїхав, він, ну, не має таких багатьох зручних особливостей. Далі. Кожен репозиторій містить щонайменше один робочий простір, тобто якби одну гілку. В нашому випадку це workspace. Кожен розробник може розробляти або в своїй гілці, або там використовуючи декілька гілок, як, ну, відповідно там до якоїсь задачі чи флоу. Репозиторії мають, я тут, напевно, перейду до інтерфейсу, буду тут переключатися періодично між презентацією і інтерфейсом. А репозиторії, тобто, якщо ми говоримо про DataForm, він знаходиться в BigQuery DataForm окремою вкладочкою. І, звісно, якщо у вас він не включений, його потрібно включити API. Ось ми бачимо тут список репозиторіїв. Наразі, наприклад, я працюю в цьому репозиторії, де ми бачимо список наших гілок або workspace-ів. Тобто development works, тобто на вкладці Development Workspace ми можемо бачити наші робочий простір. На вкладці Release Configuration ми можемо створювати, редагувати і, звісно ж, видаляти наші конфігурації. Я про них трошки пізніше розкажу. Далі наступна вкладка Workflow Configuration дозволяє створювати конфігурації Workflow, базуючись на релізних конфігураціях. Наступна вкладка це якщо ми хочемо побачити виконання по всіх всіх скажімо так всіх екшенів в нашому репозиторії. І остання вкладка це settings, де ми можемо робити такі цікаві речі, як залінкувати гіт наш. Ну, я маю на увазі Git, це там сторонніх провайдерів, той же ж самий там GitHub, GitLab. Можемо встановити пакети. Ну, тобто, можливо, є самописні NPM-пакети. І дуже цікава річ, ми можемо переписати наші змінні
Але це далі я теж розкажу. Повертаючись до гіта, я хотів би, я тут підкреслив, що наразі офіційно підтримуються три провайдери, сторонні провайдери, це Bitbucket, GitHub і GitLab. Що потрібно, щоб підключити? Насамперед, користувач, який хоче підключити, наприклад, я мушу мати роль адміна, в'ювер і едітор не підходить. Як можна підключатись? Підключатись можна за допомогою до гіта, тут мається на увазі до гіта, до можна підключатись за допомогою або HTTPS, або SSH. Давайте я покажу. Тобто, у нас є вибір HTTPS або SSH. Звісно ж, все в відкритому вигляді не зберігається. Зберігаються або ключі, або токени зберігаються в секретах. Тож, для того, щоб вам підключити репозиторій, вам потрібно ще додатково для сервіс-аккаунта дати роль Secret Access. Secret Manager Secret Access. І у випадку з HTTPS це просто ми записуємо Secret Token, а от у випадку з SSH ми записуємо приватний, саме не публічний, а приватний ключ. Ну, логічно, тому що це звертається до цього. Пару моментів про GitLab з мого досвіду теж. Як ви знаєте, GitLab має дві редакції, Cloud, хмарна редакція і self-hosted. І багато компаній, які там політика, яких не дозволяє зберігати десь окремо, вони піднімають self-hosted GitLab і ховають за VPN. І в даному випадку є проблема з підключенням, тому що, по-перше, DataForm не має якихось список IP-адрес, які можна було б внести в whitelist і дозволити підключати. Також, як ви розумієте, HTTPS це потрібно одразу сертифікати. Сертифікати потрібно публічно підписані тим ж самим LitScript. І це є проблемою, коли робиться jump host якийсь або бастіон. І найпростіше це вирішується дзеркалюванням, наприклад, в якийсь з цих провайдерів Bitbucket, GitHub. І потім вже переносити дані через ICD в приватний. Ну, так вирішується. Як не дивно, Cloud Source Repository взагалі не підтримується, тому що він дозволяє лише доступ HTTPS, а для HTTPS потрібен токен. Якщо, можливо, хтось з вас знає, як для Cloud Source Repository згенерити токен, буду вдячний, там діліться. І ще те, що пробував, хоча тут і не заявлені провайдери, Azure Repos можна теж успішно підключати, можна успішно використовувати, все працює. Ну і звісно ж, якщо у вас є десь відкритий гіт, який теж має сертифікат, то можна теж підключати. Control Access. Як я вже казав, коли DataForm створюється, коли DataForm використовує, як і більшість, звісно ж, сервісів, як той ж Composer, Workflow, DataForm використовує сервіс-аккаунт для взаємодії з тим же самим Secret Manager, з BigQuery. Сам сервіс-аккаунт створюється не тоді, коли ми включаємо API, а створюється при першому створенні репозиторія. І має наступний формат, сервіс, номер вашого проекту, GCP SA, DataForm, Service Account. По замовчуванню, звісно ж, цей Service Account не має доступу до BigQuery, і тому потрібні ролі щонайменше Job User, Data Viewer і Data Editor для цього Service Account. І у випадку, якщо ви хочете створювати датасети, якщо ви хочете самі створювати якісь датасети, тоді ще потрібно надати роль BigQuery Data Owner для сервіс-аккаунту. Що ж, переходимо до воркспейсів. Воркспейси, як я вже казав, це гілки, це там, де ми працюємо, це наше основне робоче вікно.
є воркспейси, містять три типи файлів: це конфігураційні файли, це файли в Definition SQLX наші і JavaScript-ові файли. Є два основних файли, які потрібно знати, які потрібно змінити, заповнити. Ну, насправді, package.json, він змінюється дуже рідко. Це якщо у випадку ми хочемо зробити downgrade або upgrade версії самого кора. А от dataform.json, тут ми якраз лінкуємо наш DataForm до BigQuery. Default schema – це наш датасет, де буде зберігатися об'єкти, які створені з допомогою DataForm. Assertion schema – це де ми будемо зберігати асерчини. Ніхто не забороняє зберігати в одній схемі, але просто зручніше рознести на різні датасети. Тобто це два різних датасети, в яких ми відділяємо дані від тестування. Warehouse – тільки BigQuery доступний, це тільки в DataForm Core доступно Redshift, Snowflake, Azure. Default Database – це наш ID-шник проекту. Локація можна використовувати як region, так і multi-region, тобто ви можете US використовувати, можете використовувати чисто оригінальне якесь. І дуже цікава річ така – це змінні. Змінні, дещо пізніше поговоримо, я просто розкажу, що вони є. Далі. Структура коду. Насправді немає жорстких обмежень, як код має бути. Лише достатньо, як я вже казав, DataForm.json, Package.json і Definition. В Definition якраз ми описуємо SQLX наші файли. Includes папка може бути присутня, може бути ні. Якщо у вас немає JavaScript-ових якихось файлів, функцій, ви їх можете не використовувати. Але для зручності всередині Definition ми можемо згрупувати по окремих папочках. Тобто це все можна як вложити прямо в корінь Definition, так і по окремих папочках, наприклад, Sources, Stages, Output, Extrures, тобто де ми можемо, ну, де ми розуміємо, що ми логічно тримаємо наші файли, і це, ну, якби дозволяє швидше редагувати, знаходити. Да, ще тут це не значить, що тільки один рівень вкладеності. Можна зробити декілька рівнів вкладеності. Наприклад, sources ті ж самі можуть бути, наприклад, на смаркетінг, можливо, там якісь бази даних sources. Тобто ми можемо всередині самого sources ще ділити на підпапки для зручності. Далі, переходимо до типів об'єктів. Які є типи об'єктів? Тобто, ще раз повернуся до нашого воркспейса. Основний, як скажімо так, робоча конячка для нас – це SQLX файли, тобто вони мають розширені SQLX. Що таке SQLX? Це насправді суміш конфіга якогось певного, плюс якийсь SQL-код і, можливо, JavaScript-ові вставки. Кожен конфіг має тип. І от це саме які типи об'єктів ми можемо створювати. Тобто у нас є шість типів об'єктів. Це declaration, це якраз ті, давайте я буду одразу показувати, тобто source, declaration, дуже простий тип declaration, в якому описується база даних, ну, тобто в нашому випадку проект. Далі схема – це датасет наш і табличка. І отак ми можемо об'являти наші всі джерела даних. Наступний тип – це таблички. Таблички дуже просто так. Таблички об'являються, мають тип table.
мають дуже багато, скажімо так, параметрів налаштування. Параметрів, які можна передати, це можна і теги, лейбли, полісі теги, колонки для кластеризації, встановлювати якісь залежності, виконувати якісь pre-operation і post-operation. Для прикладу, перед виконанням нам потрібно почистити табличку, чи після виконання якісь дати гранти. Тобто це все можна робити прям, ну, відноситься до тейблу. Є ще один тип таблиць, це incremental, це наші партиційні таблички. Також партиційні таблички підтримують майже всі параметри табличок BigQuery, тобто ми можемо задати там колонки для партиціювання, ну, звісно ж, типа колонки для кластеризації, встановити там параметри, наприклад, встановити параметри require partition filter, коли ми будемо завжди запитувати. Що ще? Дескріпшени можна писати, самі колонки можна писати, задати унікальність ключів. Тобто, ну, майже все як в BigQuery, тільки описуючи у вигляді простого, якби, JSON-файлу. View – дуже поширений тип. Це коли нам потрібно, ну, звичайно, зробити в'юшки, коли ми не хочемо матеріалізувати інформацію. Я маю на увазі саме в таблицю. Але якщо ми хочемо матеріалізувати, у в'юшка представлення має тип, наприклад, представлення можна додати простим materialize.ru, і ми тоді і так ми можемо просто матеріалізувати наше представлення. А далі. Так, я що вписуюсь? Треба прискоритись, все швиденько говорить далі. Операції – це дуже цікавий тип. Це призначений для, наприклад, ми хочемо зробити якісь операції, які не пов'язані з створенням таблички, в'юшок чи ще чогось. Це якісь прості операції, там, наприклад, drop table, truncate table, якісь delete, insert, тобто DML буде DL операції. Так само створюється тип type operation. Або ж можна просто писати тут DDL або DML, і це буде трактуватися як operation. І останній, один з моїх улюблених, це assertion, це типи для валідації, коли нам потрібно зробити якусь певну валідацію перед тим, як переходити до наступного кроку, щоб ми, скажімо так, не витрачали кошти, не ганяли дані, ми можемо зробити валідацію на тих же ж самих джерелах даних чи на якихось проміжкових даних. Для прикладу, це я тут перевірка на дублі, там, чи одночасно декілька колонок, ми можемо задати мову, які перевіряють декілька колонок. Тому що є ще, у нас ще один тип assertion, який я пізніше розкажу, той відноситься до колонки. Що далі? Залежності. Залежності – дуже цікава річ. Ми можемо, тобто, скажімо так, DataForm явно встановлює залежності між об'єктами, якщо ми викликаємо якийсь об'єкт. Тобто, для прикладу, в нас є source, і ми от в іншому об'єкті в якомусь викликали оцей об'єкт, і ми одразу вже будемо мати залежність між об'єктами. Можна встановлювати залежність між data source declaration, тобто між source-ами, між цими, але тут є одна особливість, що цей тип сам ні від кого не може залежати. Тобто від нього всі можуть залежати, він сам ні від кого не може залежати. Таблички можна створювати, тобто табличка одна може залежати від іншої табличок, так само інші таблички можуть залежати від якоїсь конкретної. Все те ж саме стосується до кастомних операцій, ну, операцій, ці, що я говорив, там можна DL, DML, і асерчини. Асерчини можна так само встановлювати. І є ще дуже цікава можливість задавати залежність явно прям в конфігблоці. Я думаю, що зараз я закінчу це, і я покажу, як це все виглядає, коли в нас є залежності. Асерчини, те, що я розказував, асерчини у нас бувають двох типів. Це ті, які безпосередньо описуються в конфіг-блоці. Тобто в нас, для прикладу, я зараз покажу. Зараз.
Щось створював. Да, от, наприклад, асерчені. Асерчені одразу описуються в конфіг-блоку. Асерчені можна, такі асерчені можна для, ну, їх можна прописати, сам асерчен блок можна прописати для в'юг, для, ну, матеріалізованих в'юг, для таблиць і для партиційних таблиць. Як я сказав, є чотири типи. Non-null це дозволяє перевірити на наявність, ну, непустих значень в цій колонці. Далі, row condition, дуже потужний, дуже потужна річ, може, ну, там, тобто можна додавати різні умови, можна комбінувати, можна додавати через end, тобто все як частина SQL. Далі, unique key, це перевірити на унікальність значення в певній колонці, і unique keys, це дозволяє перевірити унікальність, але, наприклад, нам потрібно перевірити дві колонки одночасно, тобто як вкладені колонки. А кожен з цих типів передається для кожного типу, значення передаються як списком. Тобто тут це значення передається як списком. Тому через кому я можу, наприклад, там створити ще для одної, ну, типу row condition, для цієї таблички, для інших колонок. А як воно це все виглядає? Dependency condition. Як я вже казав перед цим, що це дозволяє прозоро бачити, у DataForm, у Workflow є Compiled Graph. Насправді мені, мається на увазі оригінальний той, що який був як стартап DataForm, мені більше сподобався там DataGraph, але з цим можна теж працювати. Єдине, що мінус для мене, це воно генериться як картинка. Ну, фактично, ми не можемо пересунути об'єкти, як в тому ж DBT. В DBT ми можемо об'єкти переміщати собі, будувати цей. А так як ми не можемо пересунути, у випадку, коли багато, тобто тут простий кейс, а у випадку, коли дуже багато залежностей, коли цей, ми навіть, ну, дуже важко зрозуміти, хто від кого залежить, треба заходити, провалюватися, ну, дивитися або dependency, або провалюватись. Тобто нема зручності подивитися lineage і dependency від одного об'єкта там до інших. Так, іду далі. Ого, 3-4. Так, все, Не пішов далі. поспішай, Микола, не поспішай. Якщо треба, Ні, та я щось, бери я час. чомусь думав, що окей. Все нормально, все нормально. У нас, до речі, є запитання, я так розумію, Олег підняв руку, Да, будь якщо. ласка. Я просто не бачу, я, ну, не бачу людей, то я Та-та, шарю я екраном. тут для цього. Привіт, дякую, Льона. Та моє питання з приводу асерченів. Тобто тут та можна для кожного запису вказувати правило для перевірки. А наприклад, чи можливо як в датоплексі описувати асершени окремим сіквелом, де, наприклад, ти можеш якісь аналітичні функції вказати, щоб перевіряти? Ось зараз покажу для прикладу. Ось є assertion. Ну, тут я показую, як check duplicates. Тобто тут просто вставляється любий SQL script. Тобто можна аналітичні функції, тобто все, що підтримує BigQuery, все тут можна прописувати. Супер, дякую. Прошу. Далі. Розробка з допомогою JavaScript. Насправді це дуже велика тема. Дуже, і вона так інколи це болюча тема. Я не зможу все покрити, це чесно. Я тільки швиденько розкажу, що і покажу на прикладах, звісно, що як JavaScript допомагає. Ну, тобто, основна задача JavaScript це, ну, це сама основна, це перевикористання існуючого коду. Тобто, ми можемо перевикористати існуючий код в межах одного файлу. Перевикористати існуючий код для всіх файлів в рамках одного репозиторію і перевикористати існуючий код для різних репозиторіїв, але для цього нам треба створювати пакети. Швиденько покажу. Оця частина це вже SQL, це вже JavaScript. JavaScript, як я казав, можуть зберігатися в файлах. Ну, зазвичай JavaScript всі зберігаються в includes, але як у нас є така можливість, це як динамічно створювати об'єкти. Не всі об'єкти, звісно, ми можемо створити тільки сорси наші, ну, типу source declaration, асерчені, таблички і в'юшки, не пам'ятаю, і кастомні оператори, да. Тому я тут привів приклад, що є дві в'юшки, два представлення, наприклад. Одне представлення, яке за допомогою SQLX, тобто ми кажемо, що це тип view, ми беремо табличку з
перших 200 записів з таблички Source, точніше, це не з таблички, з нашого Source Title Basic, тому що для нас це Source. Завтра ми підключимо до іншого Source, може це бути інша табличка. Тобто для нас це Source. І такий же самий інлайном код можна написати на JavaScript, тобто де ми об'являємо все те ж саме. Ну, єдине, тут трошки змінюється тут додається контекст, змінюється сам формат, тому що тут додається контекст. Тобто цих два файли роблять один і те ж саме, вони створюють два однакових об'єкти, базуючись на одному ж тому джерелі даних. Ще одне питання, перепрошую. Будь ласка. А в цьому JS, ну тобто JS публікує модельку в граф, так? І в цей vtest JS файл. Чи dependency в нього, тобто так само, як коротше, всі ці конфіги, які ми декларували в SQLX, тепер вони встановлюються, ну там було декларативно, а тут уже прям ми пишемо property. Тут всередині пабліша можна описати, передати параметрами всі ті ж, можна передати там dependencies, якщо це в нас, наприклад, якісь асерчені, тобто ми все можемо теж зробити. А які плюс, ну, як на твій погляд, взагалі краще, бо... Я розкажу, давайте я чуть-чуть швиденько назад. Дивіться, є в нас два типи. Типа є табличка, це для простих таблиць, які не партиційовані, там можуть бути кластеризовані, але не партиційовані. Є інкрементальні таблички, тобто інкрементальні це для партиційованих. Як ви знаєте, в BigQuery є ще один тип таблиць, sharded таблиці. Коли в нас ми можемо створювати, коли в нас буде суфікс дорівнювати даті якісь у форматі як Hive. І от сам DataForm не вміє працювати з такими табличками, але використовуючи JavaScript можна динамічно генерувати такі таблички. Тому, скажімо так, для зручності, звісно, простіше SQLX використовувати, тому що він наглядніший, він описовіший, він більш такий дескриптів. Але для певних випадків можна, звісно, використовувати... Я тут не приводив більш складні приклади, тобто можна, наприклад, задати ліст табличок, да? Наприклад, список якихось табличок, і за допомогою for each, ну так як for в цьому, в Python, за допомогою for each створити ці таблички однією строкою теж. Тому це потужна річ, але чи вона треба одразу, ну мені здається, це від задач залежить. Це коли вже більш складніші задачі, коли в нас з'являється якась динаміка, тоді зручніше юзати так. Окей, дякую. Перейду, розкажу швиденько про JavaScript. Є така, ну, тобто в межах одного workspace, не репозиторі, в межах одного workspace ми можемо мати якісь константи. Наприклад, там project ID, там якісь таблички, ще щось. Тобто ми можемо задавати константи як звичайна константа, або ми можемо задавати константу як dict. Ну, і для того, щоб опаблішити константу, нам треба зробити модуль експорт. Далі цю константу можемо юзати в будь-якому файлі. Для прикладу, я показував DataForm.json, я показував, що в нас оця змінна. Тобто це може бути змінна, може бути константа. Оця змінна використовується тут. Тобто ми до неї звертаємося як DataForm, ProjectConfig, тому що це він є, vars, чому vars, тому що це vars, і сама назва змінної. Так само ми можемо звертатись до констант, але з константами ще простіше, тобто тому що константа експортиться на рівень проєкту, на рівень workspace, і ми можемо просто використовувати як project ID. А ще дуже, дуже, що класно, дуже прикольно для використання JavaScript, це створення функцій. Функції можна створювати, наприклад, якщо у вас є купа кейсів, вам, щоб не створювати купу кейсів, один раз вписали функціями, і оцю функцію використовуєте в багатьох випадках, ну, в багатьох місцях. Для прикладу, я покажу використання цієї функції. Ось, наприклад, тут функція ця передається, функцію передається language, і, ну, це я хотів далі показати, як у нас відбувається compile. Тобто, в нас оцей запит
за допомогою цієї функції компілюється в те, що ми описали в JavaScript-овій функції. І ще плюс є такі цікаві можливості, це можна прям тож, також динамічно будувати квері. Наприклад, ця функція дозволяє, передаючи функцію цю просто, передаючи табличку, наші dimensiony метрикси, ну dimensiony це типу, по чому ми групуємо, метрикси це які функції, наприклад, в даному випадку я взяв агрегацію, там може бути, ну агрегаційна функція count може бути sum, average, тобто любі агрегаційні функції, і ми можемо динамічно, тобто динамічно буде створюватися запит, я можу показати це dynamic query, ось, тобто я передаю назву таблички, я передаю назву колонку, по якій групувати і по якій колонках рахувати каунти. Це ще не все. Тобто по JavaScript, я ж кажу, можна багато, там є ще, типу, використовувати. Ну, це такі, як, ну, це те, що можна так швидко використовувати. Так, іду далі. Да, тепер перейдемо те, що я вже хотів показати. Тут така трошки тема. Так, скільки в нас? 43. Тут така тема трошки, ну, я маю на увазі, тут серйозніше, тому що у нас, який є життєвий цикл. Тобто, весь пайплайн в нас, типу, є такі, можна розділити на три такі фази життєвого циклу. Це сам development, тобто, коли ми тут щось розробляємо. Далі, compilation, тобто, коли ми щось компілюємо. Тобто, в нашому випадку ми, наприклад, як я вже казав, результат компілюється одразу. Тобто, ми бачимо якісь дані, наприклад, давайте я покажу тут. Щас. Тобто, ми бачимо якісь метадані тут. Ми бачимо метадані, і ми бачимо compiled result, скільки, наприклад, ці всі дані, звісно ж, транзитяться з BigQuery, скільки буде використано, який об'єм пам'яті буде використано для певного процесу, для певного екшену. І що дуже зручно, це одразу ж компіляція. Компіляція, проте насправді компіляція не працює для, ну, скажімо так, для простих речей компіляція дуже добре працює, навіть для JavaScript, як ми показували. Тобто той же самий JavaScript, бачите, він компілюється в SQL. Але у випадку, те, що я хотів підсвітити, у випадку з партиціонними табличками, це коли ми, наприклад, хочемо вставити дані у вже існуючу партиціонну табличку і уявимо, що у нас табличка ця реально велика. І, звісно ж, мерч в таку велику табличку – це такий time-consuming і cost-consuming, типу що. І потрібно задавати update partition filter. Наразі тут скомпільований код, але коли я покажу запуск сам, він набагато цікавіший. Тобто датаформа обробляє, скажімо так, під капотом дуже, дуже класно обробляє такі особливості і генерує код. Ну, я маю на увазі, якби без датаформа SQL це довелося писати функції власні або використовувати чи там Python, чи ще якісь мови, ну, щоб робити це, чи там Spark. Повертаючись до компіляції. Чому потрібна компіляція? Тому що без компіляції не буде виклику, invocation. Тобто перед будь-яким викликом відбувається компіляція. Компіляцію можна міняти на рівні workspace, мабуть, я зараз не буду, я хотів, звісно, розказати, я більше розкажу тут цю частину. Можна міняти на рівні workspace, це те, що, ну, давайте я все-таки покажу, ми вже тут були, я вам показував, тобто ось тут на рівні workspace. Що це значить? Це значить, що ми можемо переоверрайдити, перезаписувати якийсь або наш проект, або суфікс для схем, або префікс для таблиць. Для чого це, я зараз розповім. Далі можна змінювати release configuration, це ж тут же ж в нас, тобто у нас можна змінити якусь релізну конфігурацію, щось змінити. Якщо ми будемо створювати нову, я вам зараз просто покажу, те ж саме в нас є можливість перезаписати ці compilation параметри компіляції. І є ще можливість з допомогою API. API не буду показувати, ну, це можна писати.
І наступна фаза в нас, типу, якби остання фаза – це екзекюшн, тобто саме виконання. Як відбувається екзекюшн? Екзекюшн відбувається дуже цікаво і дуже зручно, як на мене. Це відбувається або мануально, тобто on demand, або ми, типу, якось плануємо, типу, workflow configuration або schedule configuration. Як відбувається вручну? Вручну відбувається дуже просто. Ми беремо start execution, ми можемо виконати всі action, тобто action, у нас action наразі це всі об'єкти, які в нас створені. Ну, звісно, не включаючи includes, без includes. Можемо вибрати декілька екшенів, тобто ми можемо вибрати список, що я хочу саме, тільки якусь частину. Далі можна вибрати по певному тегу або по multiply tags по декількох тегах. Вибачте, я трошки забув дійсно розказати про теги. Теги дуже зручна річ, раджу всім одразу, ну, тобто тільки при написанні використовувати, тому що теги дозволяють, от, наприклад, наприклад, табличка, я в ній вніс декілька тегів, типу це incremental, partition case, да? Там для кожної в'юшки, кожна в'юшка майже містить тег, кожна в'юшка містить тег, там, наприклад, view. Що це мені дозволяє? Мені це дозволяє швиденько, наприклад, я хочу перекомпілити тільки всі в'юшки, перезапустити. Я можу вибрати тільки тег view, я бачу, які в мене в'юшки є, ну, представлення, і я їх можу запустити. Додатково є ще такі параметри include dependencies, тобто це всі, що нижче, всі об'єкти, які залежать від цих в'юшок, теж будуть виконані. Ну, якщо я додаю, то додаються дані ось асерчини. Include dependence – це ті об'єкти, від яких в'юшки залежать, теж будуть включені, тобто в даному випадку додаються. І run with full refresh – це можливість повністю перезаписати. Інколи це буває потрібно, якщо ж, звісно, ну, це невелика, там, протекційована велика таблиця. Так, далі. Про schedule я трошки пізніше розкажу, тобто мануал, ну, я ж кажу, можна це робити дуже зручно. Тепер дуже таке питання, як розробляти, тому що, наприклад, може бути декілька працювати аналітиків, девелоперів, там ще щось, працювати над, ну, в одному репозиторії. Як я вже казав, для кожного можна створити, кожен створює собі окрему гілку. Якщо я створюю якусь там гілку тест, це автоматично, я автоматично, дані будуть запулені з гілки, яка встановлена по дефолту. Гілка встановлена по дефолту, у нас це main. Тобто, от в main, типу, ми цей. Як відбувається, ну, тобто, як відбувається процес? Кожен, ну, я маю на увазі, по рекомендаціях, по best practices. Кожен робить, ну, там, наприклад, свої зміни, комітить їх. Не хочу витрачати час на коміт. І далі можна ці всі зміни запушити на ремоут. Є такі параметри, як спочатку запулити з ремоута, запулити з мейна, запушити знову ж на dev або на main. Насправді це не повинно бути, ну, тому що все має відбуватися, як ми знаємо, по процесу, по flow через pull реквести. Тож ми просто пушимо в свою гілку, наприклад, я тут, і маючи ось, я маю 5 гілок, я можу зробити там відповідні pull реквести в production, в testing, там, в staging, яку хочу, туди, куди мені потрібно. Так от, є три можливості, як розділити розробки. Тобто, саме перше, це якщо ми, наприклад, лімітовані, ми, ну, буває таких замовників, наприклад, у нас є тільки один проект, у нас немає можливості створити багато проєктів, тоді у нас може відбуватися development і production, таблички можуть розділятися по датасетах, тобто в межах одного проекту, ми там, ну, наприклад, як тут, в межах одного проекту у нас будуть різні датасети. Будуть для продакшена, будуть для цього. А які недоліки? Ну, то в даному випадку використовується суфікс для кожного девелопера. Це все швидко працює, але недолік в тому, що розробники можуть перезаписувати один одного таблички.
Наступний мені найбільше подобається – це розділення девелопмента і продакшена по датасетах і проєктах. Тобто, якщо в нас є можливість продакшен винести, створити окремий проєкт для продакшена, ми тоді можемо всі таблички в продакшені зберігати, всі будуть компілюватися, зберігатися в тому цьому. Девелопери будуть мати кожен власний датасет, знову ж таки. Тобто, тут в даному випадку вони девелопери не мають датасети. У нас є тільки два датасети – development і production, а таблички вже мають суфікс. Це те, що я показував. Тут те, що ми перезаписуємо. Це те, що ми перезаписуємо. Тобто, ми записуємо для кожної таблички, кожна буде табличка мати суфікс. І тоді це. Коли ми маємо можливість схеми робити, ми можемо додати до схеми суфікс. Тобто, наприклад, моя схема буде називатись там так, як IMDb Dev, там винник, наприклад. І останній, це підходить більше для команд середнього розміру. Все зручно, все класно. Єдиний момент, що це трохи, звісно, довше і, скажімо так, збільшуються кости. І останній варіант для по-багатому, для тих, хто це ми можемо розділяти development, staging, production взагалі по різних проєктах, там всередині них мати окремі датасети. Тут контроль такий найбільш зручніший. По можливостях цей. Так, далі. Далі, переходимо вже до оркестрації. Що в мене по часу? Ого, я вже годину займав ваш час. Так, переходимо до оркестрації, ще два пункти. Оркестрації скедулінга. Є три типи, як можна заскедулити наші процеси, наші пайплайни. Самий перший – це використовуючи workflow configuration. Швиденько вам покажу. Тобто у нас є реліз. Для початку нам в будь-якому випадку треба зробити реліз. Тобто реліз створюється, де ми описуємо, що ми хочемо. Давайте так, я покажу краще на новому. Тобто ми описуємо наш реліз, ми описуємо основне git commit, тобто тут може бути як SHA, я маю на увазі сам хеш коміта або назва гілки. Дуже зручно насправді, тому що коли порівнюються два коди, дуже зручно. Frequency не знаю навіщо тут, тому що він насправді не використовується. І от тут ми можемо переписати наші оверрайди плюс. Ота змінна, яку ми додавали в JSON, ми можемо, наприклад, задати змінні, на ту ж саму дату, наприклад, partition date, якусь іншу. І далі це все вже створюється workflow configuration, який базується на існуючих релізах конфігурейшенах. І отут ми вже можемо як в кроні задати наш frequency, задати нашу таймзону і плюс задати, що ми хочемо виконувати. Тобто ми можемо зробити там по тегах все те ж саме, що я показував. Тобто ми можемо, наприклад, компілювати кожну хвилину, ми можемо там, умовно, кожну годину компілювати тільки в'юхи. Да? Кожних дві години, наприклад, нам треба приїжджають якісь дані чи з PubSub, чи ще звідкись. Тобто ми можемо по тегу там PubSub. Наприклад, кожен день чи там кожен місяць всі з full refresh. Тобто досить зручно з такими конфігураціями. В чому мінус? Мінус один. Якщо це в нас є ітеративний процес, де нам потрібно, наприклад, кожен день ми оновлюємо партиційовану таблицю, яка партиційована по даті, яка базується, наприклад, на поточній даті, ми це не зможемо зробити. Тому що, як я показував, сама змінна забивається ручками тут. Тобто, це мінус. Для цього ми можемо використати наступний. Execution with workflow і cloud scheduler. Тобто, ми можемо, хто працював з workflow, мабуть, знає, ми можемо писати workflow. Найпростіший workflow, який я робив, це містить 4 пункти. Ініціалізація репозиторія, як я і казав, створюємо compilation result, далі ми викликаємо і там повертаємо наш статус і там нашу цей. Всі параметри, звісно, ви можете переглянути по посилках, тобто це вертається структура, JSON-структура, що можна передати, що вертається, все в API. І, звісно, там в Cloud Scheduler і Workflow. І на сам кінець, найбільш мій улюблений, це Cloud Composer, тому що він, скажімо так, простіший. Хоча тут, як ви пам'ятаєте, можна описувати як YAML, так і JSON. Проте,
мені здається, Cloud Composer дає більше гнучкості, більше коду, але більше гнучкості. Для обох, і для Cloud Composer, і для Workflow, насамперед, не забувайте, треба надати роль Dataform Editor, бо ну, нічого не викличеться. Dataform має, тобто, такі оператори, насправді їх недавно, нещодавно, ще там пару місяців назад було менше, воно все збільшується. Тобто можна там типи операторів, тобто коли ми можемо прямо створити в коді репозиторій, не створюючи цей, створити в коді репозиторій, створити директорію, створити файли, скомпілювати, запустити. Тобто все можна при цьому, після цього ми можемо видалити все і директорію, і файли, і репозиторій. І можемо, звісно, отримати результати виконання якісь. І ще окремий оператор додався, це встановлювати пакети також за допомогою там Airflow, якісь, можливо, у нас там є як внутрішні пакети. Один момент, що якщо ви використовуєте Composer другої версії менше, ну, звісно ж, перша, або якщо друга версія 2.0.2.25 або нижче, то там потрібно встановити сам пакет, IP-пакет Google Cloud Dataform. В нових, після 25-ї версії, це вже встановлено, ну, по дефолту. Моніторинг логін, так, що там по часу, щоб як ще питання. Логи. Логи бувають двох типів. Repository Execution Log і Workspace Execution Log. Дуже звучить, наче страшно, показую, як ми заходимо в Workspace, спочатку покажу Workspace Execution Log. Ось всі екзекюшени, от я бачу логи, от я там виконував щось. В кожен лог ми можемо провалитися і подивитися, які об'єкти, от, наприклад, я покажу якісь там більш, де, наприклад, два об'єкти. Ми можемо провалитися і подивитися, які об'єкти виконувалися, час їх виконання і плюс деталі, деталізацію. І отут уже та магія, про яку я розказував, яку робить Dataform. Саме цікаво це дивитися на партішенах. От я партішен покажу. Тобто у нас відбувається мерж, де автоматично апдейтяться або інсертяться, всі збираються колонки в ліст. Ну, насправді дуже зручно, тому що руками описувати, наприклад, особливо широкі таблиці з великою кількістю колонок, ну, це дуже незручно. А тут все автоматично відслідковується, все записується. Але єдиний момент, тут відображається тільки тисячі останніх виконань і за останні 24 години. Наприклад, завтра там чи післязавтра я тут вже нічого не побачу. І наступний, де ми можемо подивитися execution log, там вже всі, це на рівні репозиторія. На рівні репозиторія ми вертаємося в репозиторії, ми йдемо в workflow execution log, і отут уже ми бачимо всі виконання. Тобто наразі тут вони один в один те, що ми бачили в workflow, але вони, ну, я маю на увазі, відображаються всі, тут не лише за 24 години. Аудіт логінг. Те, що я казав, коли в нас знімається додаткова плата за логінг, у нас Admin Activity Audit Logins завжди включено. Тобто по дефолту він завжди, по замовчуванню він включений. Більше того, його взагалі не можна відключити. Тому такі операції, як Create Repository, Update Repository, Delete, Create і Delete Workspace, завжди будуть в логах. А додатково можна включити Data Access Log. Тут, по замовчуванню, звісно, він вже вимкнений, але тут дуже багато операцій. Якщо, ну, ми можемо піти на список, тут можна подивитися, хто викликав, хто фетчив. Тобто, ну, дуже деталізовано, якщо потрібно дійсно розібратися, ну, коли що там трапилось, то, ну, для security це досить зручно. Метрики і альорти. Ну, хто працював з клауд-моніторингом, знає, що можна робити log-based метрики і log-based альорти. Тобто альорти – це ми можемо поставити альорт, наприклад, як той же самий, що в мене там підряд неуспішних там 5 запусків, я можу отримати там альорт, там, отримати notification. Звісно, мені, ну, це, звісно, хто ж працював, хто знає, треба notification channels, там ми можемо e-mail, там Slack, Telegram, ну, різні, типу, там, PubSub використати. Або ж зробити, типу, свої метрики. Метрики – це для, коли ми хочемо дивитися сам моніторинг, коли будувати якісь чарти, тобто ми можемо зробити, типу, свої метрики.
Коротко це все. Ну, звісно, можна ще щось розказати, але я, мабуть, не розрахував час. Якщо сподіваюся, що було вам щось нове, цікаве, якщо маєте питання, да, готові відповісти.